Замість лінійки – захист проєктів. В Олександрійському колегіумі останній день навчання пройшов з користю для науки. Це почалося ще з часів пандемії, коли ми відійшли від масових останніх дзвоників, від масових лінійок. І всі вчителі України, я думаю, дійшли до того, що вони мають бути нестандартними. І ось в цьому році останній дзвоник саме презентується за допомогою проєктів. Кожна паралель протягом проєктного тижня працювала над визначеною темою і презентувала своє дослідження. Кожна паралель отримала своє завдання, тему, над якою працювали класом. І саме сьогодні учні презентують свої проєкти. Наприклад, це і здоровий спосіб життя, і розробка шкільного меню для шкільної їдальні. Це також вправи, як подолати психологічний стрес, спортивні вправи для того, щоб провести канікули з користю. Старшокласники, наприклад, працюють над порадами з кібербезпеки. Учні готували проєкти разом з класними керівниками та вчителями-предметниками. Їх презентували у формі майстер-класів, практичних рекомендацій, відеозвернень. Ми працювали над темою проєкту «Рухова активність». Ми разом вибрали якісь вправи для того, щоб вони були легкими, корисними, щоб діти могли працювати над собою, щоб нікого не з'явилися якісь проблеми зі здоров'ям, щоб все було добре, адже такі складні ситуації, потрібно тримати себе в формі. Після презентації учні та вчителі роблять колективне фото. І для всієї паралелі лунає останній дзвоник. Завдяки заходу однокласники нарешті змогли поспілкуватися вживу після 3 місяців навчання в онлайн-режимі. Тож вчителі і учні сподіваються, що вже 1 вересня вони зустрінуться у своїх класах на звичайних уроках. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.